Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 405-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Протягом минулої доби противник завдав 3 ракетних та 21 авіаційний удар, здійснив 33 обстріли з реактивних систем залпового вогню. Високою залишається ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України, адже ворог і надалі використовує тактику терору. Авіація Сил оборони України минулої доби завдала 5 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Також було збито ворожий розвідувальний БПЛА, а наші ракетники і артилеристи уразили район зосередження живої сили противника. Загалом українські воїни ліквідували 530 російських окупантів, знищили 8 танків, 6 бойових броньованих машин та 3 артилерійські системи. Окрім того, ворог втратив одну реактивну систему залпового вогню, 15 БПЛА оперативно-тактичного рівня та 9 автомобілів. Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.